Доброго дня. Граєтесь? Ні, чекаю, поки машину перекриють. А чи ви не представляєте? Так, звичайно. Документи не треба. Це там поліції спец, звати не владу. Якої поліції? ВП номер 3, Первомайська РВП. Ну як, протоколи складаєте по 130? Ні, не складаю, не патрульний. А який-небудь складаєте? Ні, ми не складаємо. То як треба представлятися? Поліцейський, ВП номер 3, такий. 3 Первомайської РВП, ГУНП Миколаївської області, лейтенант поліції Стась Владислав. Чого без кашкета? Зняв, виліз з машини, зняв. Так можна? Ні, не можна, звичайно. Будете наказані? Розумію. Це всі строгості закону. Я розумію. Що товариш робить? Чекаємо, поки перейдуть. Перейшов? Добрий день. Здравствуйте. Все, що на поліції Бондаря. Не треба документи. Не, я вам вірю. Поліція якої? Миколаївська область. Всія в Миколаївській? Да. З ГУНП? Ні, з відділення поліції номер 3. Представтесь нормально. Інспектор. Старший слідчий відділення поліції номер 3. Старший лейтенант поліції Бондаренко Олександр Ігорович. Слухаю вас. Бачите, як можна? Ви перед початком руху так не вимкнули поворот. Показчик повороту відповідного напряму. Коли ви саме маєте на увазі? От коли ви тільки стоїмо хвилин. Ні, ви тільки що стояли вон там от так і переїхали от сюди. Так. Так от перед початком цього маневру треба включити показчик повороту. Так я ж поїхав прямо. Ну, я не змінював напрямок ні, руху. Ви послухайте мене уважно. Почитайте ПДР перед початком руху так або зміною напрямку руху потрібно включити показчик повороту. Машина стояла так і поїхала. Прямо. Перед цим треба включити показчик повороту. Якщо вона стартує, стояв. Ну, мужчина, ви хорошо, почитайте ПДР. Добре. Почитайте ПДР. Я вас почув. Я почув, що ви почув. На вас буде написана скарга. Добре. Добре. Як ви розчитуєте за перезування? Налічкою? Чи є договір? Це, я думаю, це не стосується вже цього. В смислі не стосується? Ну, я можу вам про це не розповідати вже яким чином. А чого ви маєте мені не розповідати? Є закон про громадський контроль. Так. МВС, ЗСУ і все остальне. Ви що, частна контора чи що? Ні, нічого. Відмовився, да? Повідомить, ясно. Значить, за налічку, да? Тому що, якби воно було по договору, то ти б сказав би, що це по договору. А так за налічку. Я не можу знати, як наше керівництво. А це корупційна складова. Добре. Я почув, що ти почув.